До Дня української писемності кафедра загальної та прикладної лінгвістики Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського влаштувала захід «Мова вдосконалює серця». До аудиторії вишу запросили студентів інших закладів та учнів загальноосвітніх шкіл Миколаєва. Традиційно до Дня української писемності науково-викладацький колектив кафедри загальної та прикладної лінгвістики пропонує усім шанувальникам рідної мови взяти участь в урочистих заходах. Цього року студентам та учням запропонували написати творчі есе. Вона теж буде називатися «Мова вдосконалює серця». Переможці цього конкурсу будуть нагороджені, а кращі твори, вірші будуть надруковані в періодичних виданнях міста Миколаєва і на сайті університету. До учасників заходу звернулися викладачі університету. Вони наголошували на необхідності знати досконало свою рідну мову та пишатися своїм українським корінням. Моя спеціальність – прикладна лінгвістика, він є дуже важливим для нас, тому що він висловлює думку про те, що українська мова саме зараз відроджується і молодь бере в цьому активну участь. Мова – це те, що на середині, вона допомагає нам спілкуватися з оточуючим світом та допомагати іншим людям. Окрім творчої роботи, учасники могли вільно поспілкуватися з викладачами, дізнатися цікавинки життя університету. Сьогоднішній день – це не тільки гарний привід віддати дань поваги українській мові, але ще й гарна нагода познайомитись з новими цікавими особами. Тематична виставка книжок «Історія української мови» та актуальні питання сучасної літературної мови допомогла учасникам пригадати її виникнення. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.